У залі засідань міської ради відбулася 31-ша сесія міськради. До порядку денного внесли такі основні питання: про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста на 2013 рік та уточнення міського бюджету. Репортаж із сесійної зали. Після літніх канікул розпочали свою роботу і депутати міської ради, відкрили 31-шу сесію. У порядку денному майже три десятки запитань. Перед тим, як приступити до їх обговорення, Ігор Слюзар з нагоди Дня Незалежності вручив грамоти найбільш активним депутатам. Потім заслухали запити. Вони стосувалися господарських проблем міста – доріг, освітлення та поламаних огорож. До мене звернулися жителі Чайківського, 36, будинку 42, 44, 46, 48. Там проводилися роботи по заміні труб. Вулиця, можна сказати, у жахливому стані стала, розрили. Навіть були гравійною сумішчю, допомогли тим жильцям, щоб діти в школу могли піти. Взагалі по ній пересувалися, тому що неможливо пересуватися. Вулиця знищена. На сьогодні, знову ж таки, ремонт дорожній палати, запити мої були. Семеренка, Чичури, Зубенка. Вулиці перестали там 760 чи 860 тисяч. Не знаю, на попередній сесії я запитувала. Коли нарешті на це ми повернемося до старої колони? Тому прошу на ті запити, які подані відносно часткових ремонтів, ямкових ремонтів, гадою, вулиці Бальнича, вулиця Глінки, вулиця Кисилевської, вулиця Минська, вулиця Соборна, а також вулиця Слобрікової, які сиділи зробити ремонт, складати ямку асфальту, чи також зробити край хоча б гравійний. Депутати прийняли проект рішення про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломиї на 2013 рік. Також внесли зміни та уточнення до бюджету міста. Зокрема, зекономлені 137 тисяч гривень перенаправили на ремонт іншого об'єкта. Була пропозиція виділити ці гроші на капітальний ремонт Кобринського 10. Це управління освіти, де падають карнизи. Єдина є проблема, що це є пам'ятка архітектури, і документально ми не встигаємо 100% цього зробити. Але, по крайній мірі, карнизи знімемо і нові карнизи поставити ми зможемо. Жваве обговорення у сесійній залі викликав і початок опалювального сезону. Наразі є дві фірми, що претендують на оренду котелень та працюють на твердопаливних котлах. Депутати заслухали директорів обидвох підприємств. Я гарантій ні за кого давати не буду. Будуть договірні обов'язки, компанія, якщо працює, по договору працює. Виконала добре, не виконала, так само і вони будуть по відношенню до нас. Слухали на сесії про хід виконання програми розвитку фізичної культури та спорту на 2012-2016 роки і програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста. Віталія Васильчук, Сергій Грицак для подій телеканалу НТК.